Приміщення по вулиці Січових Стрільців, 23, комерційного призначення. Тут ще з кінця 90-х ведеться підприємницька діяльність. Договір купівлі-продажу датований 1996 роком. Приміщенням володіє товариство з обмеженою відповідальністю «Електрон». З 2002-го його 50% належить підприємцю Мирославу Лосійчуку. Має на це нотаріально завірені документи. Проте нещодавно з'явилися люди, які стверджують, тепер тут нові власники. Єдиним власником товариства з обмеженою відповідальністю «Електрон-2014», на балансі якого знаходиться дане приміщення, з приводу якого виник, ну, я так розумію, цей спір. Є Іванків Юрій Миколаєвич. Відповідно до витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 15.04 цього року. Відповідно до цього документу Іванків Юрій Миколаївич є як єдиним власником, так і керівником цього підприємства. Тому виникла необхідність в перезаключенні договорів щодо оренди з приводу приміщень, які належать цьому товариству. Лосійчук Мирослав Дмитрович, який заявляє зараз своє право на це майно, передав свою частку пану Золотарьову Миколі Анатолійовичу. Правозахисники розповідають, начебто два співвласники товариства передали права власності на свої частки іншим людям. Зокрема, пану Іванківу та пану Золотарьову, який мешкає у Києві. Ми прийшли сюди для того, щоб прослідкувати, щоб власники приміщення розпоряджалися належним їм майном, а особи, які не мають ніякого відношення до цього приміщення, щоб вони не здійснювали ніяких правочинів з приводу цього приміщення. Директор – це Іванків Юрій. Йому належить це приміщення за новими документами. Натомість Мирослав Лосійчук стверджує, свою частку нікому не передавав. Розповідає, заява завірена київським нотаріусом 18 березня, нібито в його присутності, але до столиці, переконує пан Мирослав, він їхати не міг фізично. Пояснив, переніс три важкі операції і того дня ще перебував на 130-денному безперервному лікарняному. 18 березня я, виявляється, з лікарняного ліжка, з розрізаним животом, їду в Київ доручати якомусь Золотарьову віддавати своє майно. Я в Києві не був. І на той час не міг бути довідка з МСЕКу, де мені присвоєно другу групу інвалідності. І це сталося 19-го зранку. Мене туди привезли, бо я сам нетранспортабельний був з лікарні. Більше того, каже Мирослав Лосійчук, начебто написана заява від його імені про вихід із товариства взагалі підробка, оскільки дані з паспорта та навіть підпис не співпадають. Як підтвердження, читає заяву нотаріуса киянина та показує основне посвідчення своєї особи. Лосійчук Мирослав Дмитрович, при пам'яті, при свідомості, при пам'яті засвідчую свої повноваження паспортом, що я добровільно відступаю свою долю і повноваження передаю якомусь Золотарьову Миколі Анатолійовичу. Так? І все це роблю в Києві. Я, приватний нотаріус Київського нотаріального округу, засвідчую справжність підпису Лосійчука Мирослава Дмитровича, який зроблено в моїй присутності. Мій паспорт, серія СС 039-132. Уважненько читайте паспорт. СЕ-59-3405. Тут читайте уважненько, просто інший паспорт. Тепер подивіться мій підпис. А тепер подивіться на цей підпис. Треба експертизи великої, щоб довести, що це не я. Пізніше адвокати нових власників переконують, дані з паспорта, які є в заяві, таки пана Лосійчука. Але старого документу. Новий паспорт, до слова, Мирослав Лосійчук отримав ще 3 роки тому. Проте як нотаріус міг прийняти заяву з уже недійсним документом, наразі невідомо. На місце конфлікту приїхали і правоохоронці. Слідчі кажуть про кримінальне провадження та подальші висновки суду. На даний час триває кримінальне провадження відносно цього факту. І всі, тобто, відповідні рішення, тобто, буде в подальшому прийняти, якщо справи про кримінальне провадження буде направлено до суду, безпосередньо за рішенням суду. Тривають певні відповідні слідчі дії, і по закінченню певних слідчих дій буде винесено відповідне рішення. Правозахисники обіцяють ретельно перевірити усі документи, адже і старі, і начебто нові власники мають цілу купу паперів, які як в одного, так і в другого на перший погляд засвідчують їхні права володіти ласим шматочком. Перше, що я зроблю, я візьму правовстановлюючі документи у власника, який вважає на даний момент цим, і на тих осіб, які претендують на це приміщення. Треба подивитися у державний реєстр власності нерухомого майна. Потрібно розібратися, на яку основу, яких правочинів, на основі яких документів змінилися
змінився правовий режим цього майна, змінилися власники цього майна, на основі яких документів здійснюється і оренда цього приміщення, суборенда, з ким і між ким вона укладена. Тут є дуже багато юридичних тонкощів, щоб в цьому розібратися. І для того, щоб це було зроблено все, робилось в правовому полі, потрібно чітко розуміти, хто є фактичний і юридичний власник цього приміщення. Опісля суперечок на січових стрільців усі разом поїхали на площу Шевченка-1. Там теж є приміщення, яким володіє Мирослав Ласійчук уже майже 10 років. Проте правозахисники переконують, і тут не все гаразд. Тепер справа за судом. Сторони планують позиватися один до одного і врешті знайти правду.